Мої вітання телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні говоримо про те, як зараз реорганізовується освіта на селі. Сільські школи опорні проти малокомплектних. Вчора на акцію протести вийшли батьки та вчителі Мокрецької школи в Ізяславському районі. Вони протестують проти реорганізації тамтешньої школи. Наступного навчального року 5 і 9 класи в закладі планують скасувати, а школярам пропонують навчатися в іншому селі за 8 кілометрів, а потрібно буде їздити. Чому так виходить? Чому ми не можемо утримувати малокомплектні школи? І які підстави для того, щоб їх не закривати, називають батьки? Про це все сьогодні говоримо у цій студії. У нашій студії гість сьогодні Олег Фасоля, директор департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації. Доброго дня. Доброго вечора. Для початку я хочу, щоб ми всі були, можна так сказати, в темі дня, і пропоную подивитись сюжет, який наша знімальна група зняла в селі Мокрець і запитала у батьків і вчителів, в чому ж проблема. Прошу. У Марії Соколовської четверо онуків, троє з яких відвідують Мокрецьку школу. Жінка каже, вже другий рік чує про реорганізацію закладу. Навчання від 5 до 9 класів тут планують скасувати, лишити лише дитячий садок та молодшу школу. Вкладається всенькі зусилля, вчителя, батьки, спонсори небайдужі. Укладаються це харчування у нас з города. Город такий гарний у школі. Так і бачите, садок гарний, який у нас. Це красота, діти доглянути. А у Катерини Шевчук четверо дітей. Пригадує, про переформатування місцевої школи йшлося ще минулоріч, але селянам вдалося тоді відстояти існування закладу. Пані Катерина вважає, у майбутньому реорганізація призведе до цілковитого знищення школи. Чотири класи буде, а потім взагалі закриють. Її просто розберуть, її потім назад відновлювати ніхто не буде. Мокрецькій школі більше 100 років. Тут є комп'ютерний клас, обладнані санвузли, опалення, поруч сад. Нині школу відвідують 43 учня, половина з яких навчаються у 5-9 класах, які планують скасувати. Учням пропонують відвідувати школу у Михлі за 8 кілометрів від села Мокрець, розповідає вчитель Мокрецької школи Тетяна Рига. Батьки з цим не згідні через те, що ви знаєте, що як взяти дитиночку в 5 клас повезти і не зрозуміло, коли назад вона дитина там повернеться. Батьки от теж переживають за безпеку наших дітей. Утримувати школи, подібні до Мокрецької, нині невигідно та недоцільно, розповідає заступник директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк, оскільки вони не здатні забезпечити якісної освіти, а вартість навчання одного учня у малокомплектній школі складає 70 тисяч гривень на рік. Із 5-9 класів лише 3 на сьогодні функціонують як класи. І в тому числі один із є 9-м. 8-7 класу на сьогодні немає. Тобто, якщо 9 клас випуститься на наступний рік, 9 класу вже у цій школі не буде. Діти навчаються індивідуально. Якщо дітям знайдеться місце у школі іншого села, то частина освітян втратять роботу, визнають у департаменті освіти. У першу чергу це стосуватиметься працівників пенсійного віку. Отож, про освіту на селі говоримо сьогодні. Ви можете доєднатись до нашої розмови. Телефони бачите на своїх екранах, отож телефонуйте, задавайте ваші питання. А ми почнемо. Пане Олег, скажіть, будь ласка, чому така негативна реакція? Негативна реакція, причиною негативної реакції, ну, перш за все, є непоінформованість і, скажімо, маніпулювання думкою людей і продукування цілого ряду таких міфів про освіту, про школу, які, на превеликий жаль, в нас збереглися ще із радянських часів. Ви знаєте, я не бачив цього сюжету, от я сьогодні вперше його побачив. Побачив думки громадян, вчителів, батьків, бабусь, які говорили, що в них там створені всі умови і так дбають про дітей. Але знаєте, що перше мені кинулося в вічі, це прапор на флаштоці у цій школі. Є директор, є педагогічний колектив, який так дбає про дітей, в тому числі про їх патріотичне виховання. А ви бачили, що прапор був перевернутий і повішений, як говорять, догори дригом. Він був не синьо-жовтим. А навпаки, жовтий колір був зверху. Чому так? Здається, ну, дрібниця, але
ми говоримо про якість освітнього процесу, який включає в себе виховний процес і процес навчальний. На превеликий жаль, маємо констатувати, що якість освітніх послуг, які надаються у школах області, кардинально різниться в залежності від того, де розташована школа – у місті, в районному центрі, в великому селі чи просто в селі. І якщо порівнювати результати успішності учнів, то вони суттєво залежать від того, яким є учнівський контингент. А які дані? Практика показує, що чим більший учнівський контингент, тим кращі результати. Взагалі на якість освітнього процесу впливає цілий ряд факторів. Один із цих факторів – це конкурентне середовище, у якому навчаються діти. Талановиті діти є абсолютно усі. Завдання школи – знайти талант кожної дитини і розвинути цей талант. У великих колективах такі таланти вдається розвинути. У маленьких колективах, на превеликий жаль, ці таланти просто-напросто губляться. А чому так? Ви знаєте, психологи досліджували і показують, що на якість знань впливає рівень комунікативних здібностей дитини, які формуються в колективі. І от мінімальні комунікативні здібності дитини формуються в колективі, який нараховує від 15 осіб. Всіх інших колективах він практично дорівнює нулю. Якщо ми говоримо про Мокрецьку школу, то в цій школі навчається 48 учнів всього. 18 учнів довозиться із інших населених пунктів. Крім того, всілякими маніпуляціями ряд, скажімо, педагогів зробили так, що діти, які мали б навчатися в школі в Борисові, там із села Люторки, вони їх переманили навчатися у село Мокрець. А звідки ви про це знаєте? Я знаю про це із того, що все-таки я на минулому тижні був у Ізяславському районі, де районною державною адміністрацією була організована зустріч керівників навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, батьківських комітетів. І, власне, ми говорили про те, що відбувається на сьогодні з освітою, говорили відверто. І педагоги Мокрецької школи говорили, що дайте нам шанс, дайте нам ще один рік попрацювати, а в нас діти з'являться. Я їх запевняв про те, що я не та особа, яка там закриває, відкриває, дає шанси чи їх забирає. У них є засновник, районна рада на даний момент, і їй вирішувати, скільки навчальних закладів буде в Ізяславському районі, яких вони будуть ступенів. На сьогодні, реально, в селі Мокрець можна відкрити ще одну школу, якщо цього захоче засновник. Але чи буде від того результат? Я хотів би навести статистичні дані і результати досліджень, які були проведені департаментом. Я їх презентував і в тому числі на зібранні в Ізяславському районі, презентував на колегії обласної державної адміністрації, які стосуються результативності учнів у державній підсумковій атестації. Якщо ми будемо говорити про ці результати, то вони є наступними. Якщо візьмемо українську мову, в цілому майже 7% випускників минулого року склали державну підсумкову атестацію з української мови на початковому рівні. На високому рівні склало 20% випускників, на достатньому – 38% і на середньому – 33%. Ми вирішили зробити наступне. Ми вирішили з'ясувати, а які ж будуть результати у школах, які знаходяться в різних регіонах і будуть різними за наповнюваністю. От ми поділили школи на три групи. Це школи, які знаходяться у містах і районних центрах, школи, які знаходяться у селах, але які є повнокомплектними, тобто де навчання організовано в класах, де 5 і більше учнів. І третя група шкіл – це школи, у яких в старших класах, тобто в 11 класі, було організовано індивідуальне навчання, тобто в класах було менше 5 учнів. Так от результати були наступними. На початковий рівень навчальних досягнень у школах районних центрів і міст навчальний матеріал засвоїли 3% учнів. Пам'ятаємо, що в цілому по області було 7%. На високий рівень – 27%. В цілому по області було 20%. У сільських повнокомплектних школах
На початковому рівні навчальний матеріал засвоїли 15% учнів і на високому рівні 7% учнів. Якщо ми візьмемо уже малокомплектні школи, так от на початковому рівні засвоїло 16% учнів, на високому рівні лише 4,5% учнів. Якщо ми візьмемо інший предмет, зокрема, історію України, в цілому показник по області на початковому рівні 4%, на високому рівні 11%. У школах, які розташовані в районних центрах і містах, на початковому рівні 2%, на високому рівні 15%. У сільських повнокомплектних школах на високому рівні, на початковому рівні 8%, на високому рівні 5%. У малокомплектних сільських школах на початковому рівні 12%, на високому рівні 4%. Якщо візьмемо математику, то картина пане Олег, ще давайте, разючіша. Давайте ми, я довіряю вашим цифрам, але я вас прошу все ж таки резюмувати. Ми говоримо про те, що якщо ми будемо закривати малокомплектні школи, переводити дітей в опорні школи, то якість від того покращиться. Зросте, однозначно зросте. Чому так виходить, що в цих школах надають низький рівень освіти? Адже чим менше дітей, тим, по суті, вчитель може дати більше матеріалу, увагу приділити кожному. Якщо дитину перевести в іншу школу, що гарантує, що там вчителі будуть вчити краще? Адже там же ж ті самі вчителі, вони не перетворюються в суперменів там за рік. І однозначно, вчителі ті самі залишаються в тих школах, але я ж вам назвав, що у школах, які розташовані в районних центрах, результати успішності учнів вдвічі, а то навіть по деяких предметах в розрізі є у 3-4 рази кращими, ніж у сільських малокомплектних. Я скажу єдине, талановиті діти народжуються однаково усюди. Так. У місті Хмельницькому, у місті Києві, у Кам'янці-Подільському, у селі Мокрець, у селі Судилків, у будь-якому іншому селі, найвіддаленішому селі Хмельницької області. Але, на превеликий жаль, зберігаючи отакі умови навчання, ми просто позбавляємо можливості дітям розкрити свої здібності, свої таланти і стати успішними у подальшому житті. Я вам сказав про конкурентне середовище. Скажімо так, надзвичайно здібні діти – звичайно, будуть ймовірність їх появи є у більших колективах. Тобто, коли з'являється така дитина, ну, здібна з того чи іншого предмета, за нею тягнуться всі інші. І разом з тим це стимулює вчителя до більш ефективної роботи. Тому, коли колектив маленький, ймовірність того, що така дитина здібна саме з цього предмета, з'явиться в цьому колективі, звичайно, є меншою. І тому це притуплює і, власне, скажімо, і роботу вчителя. Він починає трошки працювати по-іншому, через те, що не завжди в той чи інший рік потрапляють діти, там, наприклад, математичного спрямування, предмет математика є, і його треба вивчати. Але є діти іншого спрямування. Але коли ми аналізуємо попредметно, то результати з усіх предметів є однаковими. Різниця є надзвичайно суттєвою. Знаєте, коли я спілкувався, знову ж таки, із представниками колективу Мокрецької школи на зібранні в Ізяславі, вони закинули таку репліку про те, що дайте нам шанс, у нас діти з'являться. Я кажу, ну, теоретично, де можуть з'явитися діти? Вони можуть лише народитися. Рівень народжуваності показує, що кількість дітей у цьому селі не зміниться. Я їм запропонував один із шансів. Я запитав, скільки педагогів доїжджає до села Мокрець із міста Ізяслава на роботу? Практично всі. Я їм запропонував варіант. Для того, щоб збільшити чисельність учнів у вашій школі, я вам пропоную своїх дітей водити в школи не в Ізяслав, а забрати їх з собою в Мокрець. Там для них створені суперові умови. Там ви їм будете приділяти максимум уваги і навчання, і вони досягнуть кращих результатів. Але чомусь своїх дітей ми хочемо навчати у районному центрі або у великій школі, а інших ми давайте будемо утримувати у маленькій школі. Скажіть, голова батьківського комітету цієї школи, який був присутній, коли я ще не виступав, він сказав дуже гарну річ.
А коли ми почнемо говорити про дітей? От, власне, ми повинні почати говорити про дітей. Не про те, який там гарний садок біля школи. Не про те, хто скільки здав грошей з профспілкового комітету чи своєї заробітної плати для того, щоб купити гардини у школі. А про те, наскільки створені умови для здобуття якісної освіти цими дітьми. Я задавав елементарну річ. Скажіть, будь ласка, гуртки позашкільні функціонують у школах. Чи дитина в школі з мокриця може займатися у гуртку, там, наприклад, там, художньої творчості, у якомусь конструкторському гуртку, чи ще якомусь? На превеликий жаль, ні. Пане Олег, а у тій школі, які пропонують зараз ходити учні, в них є там така можливість? Звичайно, в таких школах можливість є, і вона є більшою. Через те, щоб організувати той чи інший гурток, треба мати певний контингент. З великого контингенту можна розподілити дітей за їхніми побажаннями, за їхніми нахилами, за їхніми здібностями на цілий ряд гуртків. У таких школах, у великих, на сьогодні необхідно, і ми робимо суттєві кроки щодо покращення матеріально-технічного забезпечення, оснащення цих навчальних закладів. Фактично 30 років... Я вас переб'ю, у нас є на зв'язку глядач, давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу задати запитання пану Фасолі. Пану Олегу, так? Хмельниччина. Педагог з великим стажем роботи і так далі. Я бачу, як ви гарно принижуєте сільську школу. І ви даєте, значить, таке, ну, відносно прапора, можливо, і це правильно. Але, може, директор щось в цьому теж вбачає, що його село Україна поставила з ніг на голову. Скажіть, будь ласка, ваше питання, бо маємо обмежений ефірний час. Моє запитання. А скажіть, будь ласка, скільки вчених вийшло з цих сіл? І скільки вчених вийшло докторів наук, кандидат наук різних з міських шкіл. Ми почули ваше питання. І ще слідуючі, хочу вам сказати, що сільська школа – це є великий потенціал. Дякуємо, дякуємо. Ми почули ваше питання. І я прошу, щоб ви приділили нашому глядачу все ж таки увагу. Да, я щиро дякую за запитання. Хочу сказати таку річ, яку я постійно говорю на своїх зустрічах. Я абсолютно не принижую сільську школу. Я вихідець із українського села. Я закінчував сільську школу. Я починав свою трудову діяльність у сільській школі. Я не виключаю можливості, що завершувати свою трудову діяльність мені прийдеться вчителем у сільській школі, і нічого в цьому не вбачаю поганого. Пішли б зараз працювати в сільську школу? Звичайно, якщо без проблем, і мені подобається робота. Погоджуюся абсолютно з тією думкою нашого глядача, який сказав про вихідців із українського села. Знаєте, я цитуючи, неодноразово говорив і ще раз зараз скажу, цитуючи одного із хмельничан, який говорить, що генії лише помирають у Києві, народжуються вони в українських селах. Вони народжуються і сьогодні в українських селах, так само, як і народжувалися колись. Але утримуючи отакі школи ради того, щоб утримати приміщення школи, розказуючи, скільки там нього вкладено, ми створюємо умови, що ці народжені генії ніколи не зможуть стати геніями. Давайте будемо, коли говоримо про шкільну мережу, будемо думати перш за все про дитину, а не про приміщення, яке там з пофарбованими вікнами, підлогою, з гарним садком, там, дахом, чи розказувати про ті речі, хтось там колись закінчував цю школу. Ми маємо говорити про тих дітей, які сьогодні народилися у селі, живуть у селі. Давайте створимо їм умови для здобуття якісної освіти. Пане Олег, це наше головне завдання. Такий випадок, як у Мокрицькій школі в нашій області, далеко не єдиний. Було багато і багато гучних протестів минулого року. От вже є сьогодні результати, як живуть зараз ці школи? Дійсно, цей випадок не єдиний. Впевнений, що він не останній. Такі випадки будуть і в подальшому. Все через те, що, ну,
певні люди підігрівають батьківську громадськість, розказуючи про те, що їхнім дітям, якщо вони перейдуть до іншого навчального закладу, в тому навчальному закладі буде некомфортно, їх там будуть зневажати, їх будуть ображати, на них будуть приділяти менше уваги, бо в класах буде більше дітей і менше уваги кожній дитині. Ви знаєте, ми провели експеримент в минулому році, коли незалежні журналісти із Києва відвідали Летичівські школи, школу номер 1 і школу номер 2, і взяли інтерв'ю у дітей, які приїхали у цю школу, в ці школи із села Козачки. Жоден із учнів уже летичівських шкіл не сказав, що він хоче назад повернутися у своє село. Дітям цікаво, дітям комфортно. Ви знаєте, такий випадок був в Полонському районі, коли батьки перекривали дорогу, коли понизили ступінь Воробіївської школи. На сьогодні діти доїжджають до Кустовецької школи. Ви можете поїхати і запитати тих дітей, чи їм там комфортно, чи хочуть вони назад із школи сучасної переїхати назад у школу, де вони навчалися. На щастя, діти говорять правду, і вони не хочуть повертатися до тих умов і в ті невеличкі групи, де вони навчалися. Тому давайте будемо думати перш за все про дітей і про їхні успіхи у майбутньому. Дякую, пане Олег. У нас на зв'язку є ще один глядач. Прошу, ваше питання. Алло. Алло, ми вас чуємо. Мене запитання. Маленький, нехай він скаже. Він свою дитину возить машиною, а сільські діти ходять пішки по болотах. Дякуємо за ваше питання. Ми почули ваше питання. Скажу, шановна пані, і вам, моя дитина навчається у звичайній школі в місті Полонному і ходить пішки до школи. І повірте, по моїй вулиці також є болото, і вона ходить по болоті. Але це так, це репліка на репліку. Але коли ми говоримо про створення оптимальної мережі, ми не говоримо про те, що треба лише там закрити там чи реорганізувати школу. Ми говоримо, що маємо створити умови для того, щоб дитина могла доїхати до навчального закладу, вона могла отримати харчування повноцінне у навчальному закладу, вона могла отримати позашкільну освіту у навчальному закладі. І на сьогодні це є умовою реорганізації. Ви знаєте, 3 роки поспіль держава виділяє величезні гроші на придбання шкільних автобусів для оптимізованих і реорганізованих шкіл. Більше 2,5 десятків автобусів за ці 3 роки було придбано і передано до навчальних закладів. Лише у Ізяславський район у минулому році було придбано 3, як я не помиляюся, автобуси для реорганізованих навчальних закладів. В обласному бюджеті вже в цьому році ми передбачаємо кошти для 2 автобусів. Хочу вас перебити. Будь ласка. Скажіть мені, коли приймається рішення, ким воно приймається, що школа буде закрита або понижена в ступені, в цей час, коли вже це рішення приймається, тобто ми можемо говорити про те, поки дітям не буде повністю можливість добратись до школи, в яку їх переводять, там харчуватись, проводити час і добратись додому, до того часу, в принципі, школи не організують. Вже тоді, коли є можливість, тоді дітей переводять. В Ізяславському районі є можливість забезпечити довіз дітей до навчального закладу. Крім того, Ізяславський район робить кроки для того, щоб створити ще більш комфортні умови, розвантажити існуючі маршрути, придбавши нові транспортні засоби. Такі кошти є і в бюджеті Ізяславського району, такі кошти передбачаються і в проєкті змін до бюджету, які будуть в березні місяці, до обласного бюджету. Ми про це знаємо. Тому ми про умови ми говоримо перш за все. Але ви ж все ж таки сказали, що причиною такого негативного ставлення до реорганізації є необізнаність. Необізнаність батьків? Необізнаність батьків перш за все. У чому? У тому, що батькам, знаєте, нав'язують думку про те, що те, що я говорив, що в інших навчальних закладах їхнім дітям буде некомфортно. Що в інших навчальних закладах їхнім дітям будуть приділяти незначну увагу. Ну і інші приклади. Треба просто садити батьків в шкільний автобус, вести до того закладу, де пропонується навчати їхнім дітям, і показати, чим живе той навчальний заклад. У чому є різниця
навчання у тому чи іншому навчальному закладу. Давайте перестанемо сприймати школу як якесь сакральне приміщення, яке ми маємо зберегти будь-якою ціною. Ну, до прикладу, я вам хочу навести знову ж таки такий випадок. Знаєте, побутує міф: немає школи, немає села. Знаєте, це такий радянський міф, який спеціально продукувався для того, щоб людей змусити ті, хто народилися, проживати тільки в селі і там тільки бути. І утримувати школу будь-якою ціною. Село Авратин Волочиського району. Школа розрахована на 350 місць. Протягом багатьох років районна влада хотіла оптимізувати цю школу, понизити її у ступені. Але певні впливові люди, не буду називати їх в ефір, які вийшли з тієї школи, спонукали районну владу не робити кроків стосовно того, щоб цю школу реорганізувати. Школу зберегли перших-третіх ступенів, але завершилася історія цієї школи 25 учнями. В школі перших-третіх ступенів. Скажіть, будь ласка, школа була збережена, а де ділися діти? Тому будемо відвертими. Чимало батьків сьогодні самостійно з таких маленьких шкіл везуть дітей уже до більш потужних навчальних закладів. Тобто це, в принципі, природний процес. Це природний процес. У нас на дзвінку є ще один глядач. Прошу, ваше питання. Алло, я говорю. Добрий вечір. Це до вас звертається жителька села Ліщан, Нев'ясинського району. Недавно ми приїжджали в Нев'ясин. Там цей товариш, що зараз рятували, нам дуже рятували, що дуже буде гарні умови для всіх дітей, які будуть під'їжджати у ходні школи. Наша Ліщанська школа Зятарського району розташована за 25 кілометрів від опорних шкіл. Це дуже далеко нашим дітям вибиратися. І батьки не можуть достукатися, що нам важко буде дітям, де ті діти, що хворі, є діти, що погано переносять дорогу. І ви не вірте, що це вони дбають про дітей. Якби вони не дбали про гроші, про дітей, то такого б не робили. Треба добре розібратися в ситуації, які школи робити опорними. Будь ласка, хай дадуть відповідь. Як дітям так далеко добиратися? Дякую, ми почули ваше питання. Добре, дякую. Ліщанська школа перших-третіх ступенів. У Ліщанській школі перших-третіх ступенів на сьогодні навчається 66 учнів. Функціонує з 11 класів лише 6 класів повноцінних, тобто класів, де навчається більше 5 учнів. В всіх інших класах діти навчаються з індивідуальною формою навчання. Там інша кількість годин. Діти не отримують всього того, що вони могли б отримати у повних школах. Я не готовий говорити про 25 кілометрів, але ми говоримо про опорні школи. Відстань до 25 кілометрів. Це передбачено положенням про опорний навчальний заклад. Впевнений, що 25 кілометрів – це не є та відстань, яка реальна, яка існує. Але по-перше, в Ізяславі я вас не агітував закривати чи організовувати там навчальні заклади. В Ізяславі я намагався вам показати реально всю правду, яка на сьогодні є, із якістю знань. Що можна зробити, щоб школу не реорганізували сільську? От що громада може зробити для того, щоб залишити школу? Не приймати рішення про реорганізацію і на тому все. І далі утримувати приміщення школи, яке розраховано на 300 там чи на скільки учнів, навчати у ньому дітей на індивідуальній формі навчання. Ні, за рахунок бюджетних коштів. Ну і на тому все. І тішитися з того, що ми утримали приміщення школи. Тобто питання нема, хочете школу лишати? Звичайно, це робить засновник. Засновником шкіл Ізяславського району на сьогодні є Ізяславська районна рада. Але ми маємо, знову ж таки, говорити не про утримання шкіл, а про забезпечення якісних освітніх послуг, забезпечення якісної освіти усіх дітей, незалежно від того, де вони народилися. Чи народилися вони в малесенькому селі, чи народилися вони в місті-мегаполісі, там, чи в обласному центрі, чи в якомусь іншому. Маємо говорити правду. І, ви розумієте, не завжди всю правду ми хочемо чути. Від того, наскільки ми будемо довго говорити халва, солодко в роті нам не стане. Давайте насправді будемо говорити про правду. В Ізяславському районі на зустрічі мені ніхто не закине, що я говорив про гроші. Жодного слова про гроші я не говорив.
Дякую, пане Олег. Дякую, що сьогодні прийшли до нас. Я думаю, тема ще потребує подальшого все ж таки інформування. Ми будемо і надалі тримати у вас у курсі подій. Зустрінемося завтра о 19:20 на каналі «Поділля Центр» у темі дня. А на сьогодні все. До наступних зустрічей.